Ти можеш стати мільйонером у Слот Сіті. 5 тижнів, 5 мільйонів, 5 мільйонерів. Один депозит на тиждень і шанс виграти мільйон вже в тебе. Знято? Та-та. Шикарно. Слот Сіті – столиця твоїх розваг. Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску «Динамо» заробило 5 мільйонів євро і купило нападника за ці гроші. «Аталанта» оголосила про трансфер українського нападника. «Туран» може залишити «Шахтар» та очолити збірну Туреччини. «Ман-Сіті» неочікувано оформлює трансфер Віктора Циганкова з Жирони. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. «Динамо Київ» заробило майже 5 мільйонів євро за 2 дні. Київське «Динамо» оформило 2 трансфери на вихід. Хавбек Олександр Яцик перебрався до Харкова, а вінгер Максим Брагару вирушив у Полісся. За інформацією трансфермаркету, обидва трансфери принесли київському клубу 4,5 мільйона євро. За Яцика «Динамо» орієнтовно отримало 2,5 мільйона євро, а Брагару приніс близько 2 мільйонів євро. При цьому кияни не забувають про посилення. Вільним агентом клуб підписав захисника Томаша Кендзьору. Також в найближчий час «Динамо Київ» поповниться топовим форвардом із сильного чемпіонату. Як зазначив коментатор товариського матчу «Динамо» проти «Славі», на клубному ютуб-каналі київський клуб фіналізував підписання іноземного нападника з нігерійським паспортом. Наразі в команді є 3 нападники – Матвій Пономаренко, Едуардо Гереро та Владіслав Бленуце. Однак панамські та румунські нападники можуть залишити команду влітку. Турана хочуть призначити в збірну і залишити «Шахтар» без тренера. Головний тренер донецького «Шахтаря» Арда Туран розглядається як один із кандидатів на посаду наставника національної збірної Туреччини. За інформацією турецьких джерел, президент Турецької футбольної федерації Ібрагім Хаджиосманоглу високо оцінює роботу молодого фахівця та бачить у ньому потенційного керманича збірної в майбутньому. Наразі команду очолює Вінченцо Монтелла, який залишить Туреччину після провалу на чемпіонаті світу, адже команда достроково вилетіла з турніру, повторивши антирекорд збірної України на Євро-2016, коли наша збірна теж вилетіла після 2 турів. Полісся заплатить до 5 мільйонів за футболіста, який забивав Трубіну та Челсі. Вінгер азербайджанського Карабаха та колишній футболіст збірної Кабо-Верде Леандро Андраде продовжить кар'єру в чемпіонаті України. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. У послугах 26-річного футболіста зацікавлене Житомирське Полісся, яке провело успішні перемовини з агентом легіонера. Сторонам залишилося узгодити юридичні формальності. Після оформлення всіх необхідних документів українська сторона зможе офіційно оголосити про трансфер. Житомирський клуб заплатить за Андраде до 5 мільйонів євро. У минулому сезоні африканець провів 51 матч у всіх турнірах, в яких забив 16 голів та віддав 11 результативних передач. В його активі також 3 голи в Лізі чемпіонів за Карабах. «Шахтар» визначився, де гратиме у Лізі чемпіонів. Донецький «Шахтар» продовжує пошук домашньої арени для проведення матчів Ліги чемпіонів сезону 2026-27. За інформацією Ігоря Бурбаса, серед кількох варіантів, які розглядає клуб, найбільш пріоритетним наразі є Лондон. Повідомляється, що гірники вивчають можливість проведення домашніх поєдинків у Польщі, Німеччині та Великій Британії. Однак саме англійська столиця вважається фаворитом серед потенційних локацій. За наявною інформацією, представники «Шахтаря» ведуть переговори з Брентфордом щодо оренди домашнього стадіону лондонського клубу, який вміщує близько 17 тисяч глядачів. Легендарний Микола Павлов працевлаштувався в клубі УПЛ. ФК «Харків» оголосив про призначення легендарного тренера Миколи Павлова на посаду радника президента клубу. Про це пише клубна прес-служба. Раді оголосити, що відсьогодні Микола Петрович приєднується до багряно-золотої родини і відтепер буде радником з футболу президента Харкова Богдана Бойка. Йдеться у повідомленні.
Микола Павлов зізнався, що вже офіційно завершив тренерську кар'єру. Свого часу він тренував Полтавську Ворсклу, Маріупольський Іллічівець, Київське Динамо, Дніпро та інші команди. Знаменитий італійський клуб купив голеадора української збірної. Український нападник Богдан Попов найближчим часом стане гравцем італійської «Аталанти». За інформацією джерела Туто Меркато Веб, «Аталанта» випередила низку конкурентів із серії А та вже досягла домовленості з Емполі щодо трансферу українця. Сума угоди орієнтовно складе близько 5 мільйонів євро. Попов привернув увагу кількох клубів італійської еліти після впевнених виступів у серії Б. Серед претендентів на форварда також називалися Кальярі та Удінезе, однак саме «Аталанта» виявилася найшвидшою у переговорах. Нагадаємо, український нападник приєднався до системи Емполі восени 23-го року. За основну команду він уже провів 24 матчі, в яких забив 5 м'ячів. Шахтар офіційно оголосив про новий трансфер. Шахтар оголосив про перехід бразильського атакувального півзахисника Раяна Роберто. Футболіст перейшов з Фламенгу. Клуби узгодили всі деталі трансферу, а контракт із футболістом розраховано на 5 років. За інформацією журналіста Вене Касагранде, сума трансферу склала 10 мільйонів євро. В таку суму донецькому клубу обійдуться 90% прав на гравця. Фламенгу також матиме 10% від суми наступного трансферу футболіста. Основна позиція футболіста – це лівий вінгер, але він також може зіграти праворуч та під нападником. 3 клуби української прем'єр-ліги – Кудрівка, Криворізький Кривбас та Одеський Чорноморець – мають серйозні фінансові проблеми перед стартом нового сезону. За інформацією Ігоря Бурбаса, команда Патріка Ван Леовена має намір попрощатися із провідними гравцями, щоб наповнити бюджет. Біло-червоно-чорні зроблять ставку на орендованих виконавців. Також Кривбас вирішив відмовитися від зборів за кордоном та провести їх вдома в Кривому Розі. З проблемами зіткнувся і Одеський Чорноморець, моряки мають трансферний бан, ризикують втратити близько 10 гравців, яких спробують замінити орендованими футболістами Житомирського Полісся. Проблеми є і у Кудрівки, яка має заборгованості перед власними гравцями. Майбутнє клубу залишається невизначеним. Віктор Циганков продовжує шукати новий клуб після вильоту Жирони з іспанської Ла Ліги. Нещодавно повідомлялося, що на Циганкова претендує каталонська Барселона, але українець не є пріоритетним варіантом для босів Барси. При цьому, як повідомляє український журналіст Ігор Бурбас, попиту на Циганкова в іспанській Ла Лізі немає. Саме тому Циганков може переїхати до клубу Нью-Йорк Сіті, який входить до клубів групи Сіті. При цьому, за інформацією іспанської преси, не виключений варіант, за якого Циганков продовжить кар'єру в самому Сіті. До цього Циганкову колись вже обіцяли трансфер в Ман-Сіті. Трансфером Віктора опікається Пере Гвардіола, брат колишнього тренера Ман-Сіті. Сам Гвардіола був зацікавлений у роботі з Циганковим, однак зараз в Сіті прийшов новий тренер Енцо Мареска. А тому для того, щоб трансфер в Сіті відбувся, треба добро від нового наставника. При цьому, враховуючи одного власника у Жирони і Сіті, ціна питання не буде проблемою. До кінця місяця стане остаточно відомо майбутню долю Циганкова. Друзі, а як вам такий варіант для Віктора Циганкова? Чи є у нього шанси поборотися за основний склад в Ман-Сіті? Чи його там очікує глибока лава запасних? Пишіть вашу думку в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.